Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі, і в цьому відео я хочу вам розповісти про свої останні зміни у житті, а саме про те, як я нарешті вирішив і оприділився з професією, з тим ділом, яким я буду займатися, сподіваюся, найближчі декілька років, а може навіть і усе життя. Це фотографія. Я вирішив стати фотографом, нарешті. Я вам розповім про те, як я до цього дійшов, чому саме це. Покажу вам фотоапарат, який я собі придбав. І трішки розповім про свій досвід роботи, чим я займався, ну, все своє життя. Тож, поїхали. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ідея бути фотографом до мене прийшла перед війною. Тоді переді мною постало таке, можна сказати, екзистенціальне питання, чим взагалі займатися у житті, що мені робити. Мені зараз 26 років, і пора вже оприділятися з професією, тому що я вважаю, що до 30 років треба, ну не те, щоб прям якихось супервершин досягнуто, але хоча б визначитися з професією, здобути навики, там, знімати, наприклад, самостійне житло і бути фінансово незалежним. Поки що з цього всього списку в мене буквально пару пунктів, і вони дуже-дуже так хромають, скажімо так. Але давайте про фотографію. Перед війною я собі поставив питання, чим я хочу займатися. Тобто ні, в мене було так. Чим я хочу, від чого я буду отримувати насолоду, що мені подобається, і те, що я можу. Тобто, мені здається, що коли ви самі для себе обираєте професію, чим вам займатися, вашу справу, тут треба сопоставити ваші мрії і ваші бажання. Тобто, те, що ви хочете робити, і те, що вам подобається, з тим, з вашими можливостями, з тим, що ви можете. І знаєте, взагалі, я навіть досі не впевнений, що саме фотографія – це те, чим я хочу займатися, тому що насправді моя справжня мрія – це бути моделлю. Я її рідко кому казав, і, чесно кажучи, самому собі я не дозволяв мріяти і повірити в це. Тому що все-таки, знаєте, ця професія – модель, ну, тут все залежить не від вас, ну реально. Це залежить від ваших даних, від вашої зовнішності. В мене, звісно, був досвід роботи моделлю, але він був дуже маленький. І взагалі я вважаю, що ну, взагалі моделлю може називатися людина, яка працювала за кордоном. Яка працювала за кордоном, в якої були контракти з іноземними агентствами, і яка мала роботу, а не просто сиділа. В мене була лише одна модельна поїздка у Китай. Я їздив тоді між двома містами, це Шанхай і Нанкін. До речі, хто не знає, усі назви китайських, усі китайські міста на букву Н – це колишні столиці Китаю. Мені так хтось колись сказав. До речі, знаєте, зараз вам розповім про те, як я поїхав моделлю. Ну так, трішки зовсім, я не буду акцентувати на цьому дуже увагу, але це було через мою знайому. Зараз я з нею не спілкуюся. До речі, зараз вона також стала фотографом і, наскільки я розумію, досить успішним у Запоріжжі. Отже, вона поїхала працювати моделлю в Китай. До цього в неї був також невеликий досвід лише в Індії. Настя Шаховцова, Несі Нест, хто знає. Я впевнений, хтось з вас, ну, якщо хтось з Запоріжжя мене дивиться, то її 100% знає. І вона просто показала мою фотографію директору агенції, і я йому сподобався, і він мене взяв у себе в агенцію. І знаєте, той ранок, коли вона мені про це сказала, боже, навіть зараз це згадую, в мене майже сльози наворачуються, тому що той ранок, коли я ночував у своїх подруг, і коли я прокинувся і отримав повідомлення від Насті по телефону, точніше, вона мені подзвонила і сказала, що «Валера, він тебе угодив, ти будеш їхати в Китай, типу, клас, контракт». Я тоді, це був найщасливіший момент в усьому моєму житті.
І навіть зараз, мабуть, те, що я чуть ли не плачу, боже мій. Може, це дійсно моя справжня мрія. Але я розумію, що моя зовнішність, ну, моє, це я так вважаю. Це треба, можливо, питати більш компетентних людей, які працюють з скаутами, модельними, або ну, які працюють в модельних агенціях, але я вважаю, що моя зовнішність, вона, тобто я вважаю себе красивим, дуже, але я не зовсім вважаю себе модельним. Тобто я вважаю, що моя зовнішність, вона не фактурна. Фактурна зовнішність – це коли ну, усі ракурси робочі. А в мене, наприклад, лише ця сторона робоча. Бачите? Ну, тобто, ну, ви бачите різницю. Коли усі ракурси робочі, коли модель, що ти не вдягнеш на модель, як ти її не сфотографуєш майже з будь-якого ракурсу, в будь-якій одежі, вона буде виглядати дуже добре. І це важливо у моделінгу. Важливо, щоб одяг, який рекламують, ну, взагалі все гарно виглядало на певній людині, на професійній моделі. І в мене, я трезво оцінюю себе, і я не зовсім вважаю, що я підходжу під цей типаж. І я знаю, що якщо, наприклад, така зовнішність, як в мене, тобто, ну, знаєте, актори, наприклад, багато акторів, вони красиві. Там, наприклад, я не знаю, Ніколь Кідман, Анджеліна Джолі, о, наприклад, Ріс Уізерспун, або Джейк Джилленхол, мій улюблений актор, вони усі дуже красиві. Зовнішність в них цікава, але ви можете сказати, що вони модельної зовнішності? Я вважаю, що ні. Тобто, ну, це моє поділяння таке на типи зовнішності красивих людей. Боже, я сказав, що не буду акцентувати увагу на модельній темі, а вже розповідаю про це 5 хвилин. Коротше, навіть зараз я, ну, в мене є це бажання працювати моделлю, і якщо б мені була така можливість, ну, можливість там отримати новий контракт, поїхати кудись, ну, ви розумієте, так? То, звісно, я б забив, мабуть, на фотографію. І, до речі, після того, як я поїхав у Китай, попрацював, повернувся, я не буду розповідати дуже детально про те, чому я повернувся, я про це розповідав у цьому відео, тут з'явиться, про харасмент, і як мене директор моєї агенції відправив додому, а перед цим сексуально... Ну, не домагався, але, ну, ви розумієте. І мені довелося повернутися в Україну. Ось така моя історія з моделінгом. Чому фотографія? Взагалі мене зупиняло перед попитками, спробами стати фотографом те, що я ось саме це бажання бути у кадрі, а не бути за кадром. Але потім до мене прийшло розуміння, плюсів бути фотографом. По-перше, ти не залежиш від віку, як в моделінгу, наприклад. Тому що в моделінгу, якщо чим ти молодше, тим краще. В професії фотографа навіть в якомусь плані навпаки. Тебе будуть більш серйозно сприймати, якщо ти, мені здається, більш доросла людина. Ну, якщо казати про індивідуальні зйомки, так точно. Тому що, там, наприклад, сімейна пара, в якої свадьба, їм по 35-40 років, вони навряд чи запросять до себе як фотографа 20-річного хлопця або дівчину. Завжди клієнт намагається обрати щось подібне до себе, схожих людей, ви розумієте. Ще які були варіанти, окрім там, бажання бути моделлю і фотографом, це... Я думав там, я не знаю, що. Я не знаю, що я вже думав. Ну, тобто, я вмію гарно начебто продавати, ну, тобто, типу, реселлер, щось таке, але я навіть думав бути журналістом, тобто, там, писати якісь статті. Але це дуже-дуже так все абстрактно. Я, до речі, колись ходив у Запоріжжі в школу молодого журналіста. Це було дуже-дуже нудно. Ми проходили практику в запорізькій газеті «Запорізька Січ». Це, ну... Я б хотів проходити практику в журналі W в Нью-Йорку, або у Vogue, або хоча б в українському L'Office Hiel, ну ви розумієте. Або Harper's Bazaar, а не в Запорізька Січ. Коротше, перед війною я купив собі фотоапарат, давайте я вам покажу. В мене фотоапарат Canon EOS RP.
Ось такий, дуже така малютка, але наскільки я знаю, хоча я ще не дуже багато знаю, вона така дуже-дуже мощна. І об'єктив 50 мм. Хто не знає, 50 мм – це такий більш портретний і базовий. Це, ось я коли, до речі, щось купую, я завжди намагаюся обрати річ максимально якісно за максимально більш низькою ціною. І коли річ, звісно, зайшла за фотоапарат, ти за те, чим я буду користуватися, в чому я буду розвиватися, на чому я буду заробляти гроші, я намагався обрати найкращий, звісно, варіант на свій бюджет. Обійшовся фотоапарат приблизно з об'єктивом, наскільки я пам'ятаю, в $1000. Десь так. Але об'єктив дуже дешевий, там об'єктив коштував до 5000 гривень. Це дуже дешево. Об'єктив дешевий, а ось сама тушка фотоапарату, ось це, на що насаджуються об'єктиви, це коштувало нормально, так, там 30 тисяч майже приблизно, наскільки я пам'ятаю. І, до речі, в мене є ось такий плівковий зеніт, він тут вже в мене падав, можете побачити. Він мені достався від мого батька, я дуже вдячний йому, він, до речі, робив такі класні фотографії, такі класні кадри в мене є роздруковані з мого дитинства, як він фотографував маму, мене, коли я був немовлям. Дуже красиві були знімки, і вони ось були навіть краще, ніж те, що я можу зараз зробити на цей фотоапарат. Скажу так, з приводу... Мені подобається, до речі, фотографувати на плівку. Єдине що, це, звісно, дорогостояща процедура. Плівка коштує зараз майже скільки? 300-400 гривень, найдешевша. Проявити плівку коштує ще гривень 200-300. Тобто майже 1000 гривень ви витратите на 36 проявлених кадрів. Фотографія. Перед війною я купив фотоапарат. І почалася війна, і якось це так, звісно, все на ніяковіць зійшло. І ось зараз в мене такі, ну, не дуже стабільна фінансова ситуація, і я розумію зараз, що мені треба і гроші заробляти, і в якомусь плані це мене мотивує хоч щось робити, практикуватися і цікавитися, розвивати себе як фотографа. Боже, це може трішки дивно зараз звучить, але не дуже серйозно. Але я впевнений, що я буду гарним фотографом. До речі, в мене є такий момент, що мене зупиняло ще бути фотографом, починати це все. Я вважав, що це не моє. Тобто, що я бачив у Києві дуже-дуже багато класних фотографів. І я прекрасно розумію, де гарні роботи, де погані роботи. Я знаю, наскільки важко і наскільки треба володіти знаннями, щоб зробити якісний продукт. І я навіть не знаю, я ще не дуже вникав, наприклад, як працює світло, взагалі в механізм роботи фотоапарату. Я до сих пір не можу зрозуміти до кінця, як працює ось три три базові аспекти. Це діафрагма, видержка і ISO. Мені ще тато пояснював, тому що це дуже важливо саме в таких плівкових фотоапаратах. І це потрібно знати і в такому. Це, до речі, бездзеркальний фотоапарат. І взагалі, кому цікаво, бездзеркальні фотоапарати, вони опереділі зеркальні. Тому що, можливо, хтось з вас пам'ятає, колись зеркалки, це було так модно, ось цей, як його, Mark 5, це Canon, здається, так? Коротше. Боже, я вже наговорив досить вам багато, і сонце вже сідає. Буду трішки завершувати. Я останні дні дуже-дуже усе це заглибився, мене зупиняло взагалі цікавитися цим, починати це все робити. Мене зупиняв страх того, що в мене не вийде, і страх того, що це не моє, що я не зможу досягнути таких хоча б результатів, як плюс-мінус нормальні фотографи у Києві, наприклад. А я б хотів супер вершини досягнути.
Але ось я почув цікавий момент, що талант, наприклад, це лише 5%, ну, наприклад, в професії фотограф, і я вважаю, що в багатьох інших. Ще 95% вашого результату – це ваша робота, це ваші скіли, ваші навики, ваш розвиток, результат вашого розвитку. Тому я реально, ось коли я редагую фотографії і бачу якісний результат, ось в мене була остання зйомка, і я просто отримував трішки схожі відчуття з тим, коли, наприклад, як мені сказали, що я поїду в Китай, то я майже там 10% від тих відчуттів відчуваю, коли я бачу, що в мене виходить редагувати фотографії, або якщо я ось після зйомки подивився, і мені фотографії подобаються, я знаю, що я їх оброблю, і все буде красиво і круто. Я гадаю, що буду багато відео записувати на цю тему, тому я вас до цього готую. Це не значить, що в мене буде канал лише про фотографію, ні. Тому що я цікавлюся і парфюмерією, і косметикою, і просто за життя з вами люблю поговорити. Але тут буде фотоконтент. По-перше, тому що мені це дійсно зараз подобається. Я дуже зараз багато дивлюсь всяких інтерв'ю з фотографами, тому що мені здавалося, що розвивати себе як фотографа це більше стосується якоїсь технічного аспекту. Але ні. Це навіть займає менше і менш важливо, ніж, наприклад, контакт з клієнтом і навики спілкування і взагалі те, яка ти людина. Тому що в ідеалі треба взагалі вистроїти свій бренд, щоб хотіли прийти до тебе пофотографуватися не тільки тому, що ти класно це робиш, а й тому, що ти цікава людина і саме до тебе хочуть прийти. Ви розумієте? Це те, що виділяє інших фотографів на цьому ринку. Боже, такий красивий захід сонця. Все, буде трішки тут фотоконтенту. Я впевнений, що я дуже багато вам забув сказати. Це я так експромтом записав відео, тому що, чесно кажучи, я вже останнє відео додавав 8 днів тому. Навіть вже, коли я змонтую і виставлю це, буде ще більше. А я, не, як я вже казав, я не хочу робити великі паузи між відео. І взагалі це так багато часу займає. Тобто мені треба фотографувати, мені треба десь брати гроші, мені треба вести активно TikTok, всі ці відео знімати, монтувати. І ще треба Instagram. Це взагалі, я не знаю, я так боюся, я боюся, що в мене не вийде, але я радий тому, щоб мої відео попадають в рекомендації в TikTok, трішки, але попадають. І хоча навіть не трішки, так нормально. Приблизно там в середньому 20 тисяч переглядів. Якщо б я активніше, взагалі, якщо б я кожен день знімав і виставляв відео, в мене там вже було б, я не знаю, 500 тисяч підписників, чесно. В YouTube, звісно, менше йде приток аудиторії і переглядів, але все ж таки воно є. Я взагалі дуже-дуже боявся на YouTube, що в мене просто усі відео будуть по 200 переглядів, і я тоді буду думати, а що робити? Видаляти канал, чи якось дуже сильно міняти тематику, але все йде плюс-мінус нормально. Ну, можливо, не такими швидкими темпами, як я хотів би, але все ж таки головне, що щось є, що комусь я цікавий. Ось так. Так, багато що забув сказати, що хотів сказати, що я купив, ну, ще давно, перед війною, мишку на MacBook. І я вам кажу, 300 разів подумайте, перш ніж її купляти. Це найбезглуздіша, найбезсмисленіша покупка за все моє життя, мені здається. Тому що вона така незручна, я не знаю, можливо, мені треба до неї звикнути. Я купив спеціально, щоб редагувати фотографії. Але я все одно роблю це через тачпад. Все, я вам усім дякую за перегляд. З приводу відео, які тут будуть на каналі про фототематику, звісно, я не буду там прям додавати відео, як там щось обробляти, тому що я тільки зараз сам навчаюся, мені потрібно прочитати 600 сторінок просто інструкції до свого фотоапарату. Я ігнорував це, що це треба зробити, але зараз розумію, що це 100% треба зробити. Ось.
Я буду багато, я думаю, записувати влогів зі зйомок. Я впевнений, це буде цікаво. Я буду запрошувати цікавих моделей. Це, ну, звісно, будуть TFP-зйомки, творчі зйомки. Тому що, якщо мені хтось... Не якщо, а коли мені хтось буде платити за зйомку, а в мене, до речі, вже є такий опит, то там не буде часу, мені здається, щоб записувати влог. Ну, це все за узгодою клієнта, можливо, але мені важко. В мене проблеми, як я вже казав, з концентрацією уваги. Я усім вам дякую, усім па-па. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube-канал, напишіть коментар, колокольчик поставте, тому що це просто, знаєте, це буде канал, ну, з таким багатогранним контентом, що ви просто не можете пропустити наступні відео. Все, я усіх вас цьомаю. Усім па-па.